Усім привіт! Мене звати Василь Пихньо, і я розповім вам, про що йшлося у попередньому ефірі «Свободи слова» Савіка Шустера. Ефір видався медичним. Говорили про коронавірус та трансплантологію. Чимало коментарів було в інтернеті про те, що, мовляв, є багато інших, більш важливих тем. Та чи справді є щось важливіше, аніж порятунок людського життя? Та ефір ми розпочали із головної політичної новини минулого тижня. Це заява американського президента Джо Байдена про те, що президента Російської Федерації Володимира Путіна він вважає вбивцею. В Росії почалися якісь попытки, да, спочатку там перший день було смішно наблюдати, як, видимо, в Кремлі не знали, що робити, і вбрасували різні варианты ответа на это. И вот одним из вариантов был, что Эд Байден сейчас он все отмотает назад. Нет, этого не случилось. Пресс-секретарь Белого дома Джен Псаки вчера выступила и там тоже задали вопрос. Он вот так звучал. Не жалеет ли президент Байден, что назвал Путина убийцей? Джен Псаки сказала нет, он ответил прямо на прямой вопрос. Для нас нет вопроса, убийца ли Путин. Для меня этот ответ был понятен в 2014 году. По данным Организации Объединенных Наций, 13 200 человек погибло у нас на Донбассе, в том числе 3 000 мирных жителей. Это по данным ООН. По нашим данным, значительно больше. И они бы там сами не погибли, если Путин не привел туда свои пророссийские банды. Путин – убийца. Для нас нет вопроса. Звісно, тривожно спостерігати за новим витком ймовірного продовження холодної війни. Україна ж бореться на два фронти, одним із яких є коронавірус. Кількість померлих від недуги зростає щодня. Якщо раніше, як правило, ковід уражав серйозно людей, які мали там цукровий діабет, серце там, і нирки проблеми, то зараз здорові люди, спортсмени. І вони буквально 2-3 дні легені горять. Тобто це зовсім інший ковід, який потребує зовсім інших протоколів. Тому ну, разом мусимо боротися всі разом. Ну, ми прогнозували відповідно зростання цієї хвилі хворих на COVID-19, як наслідок кількості госпіталізованих, прогнозували саме на березень. Окрім того, в зв'язку з появою британського штаму, до речі, окрім реєстрації в Івано-Франківській області, сьогодні прийшли дані від нашого інституту епідеміології. Він виявлений в місті Київ, в місті Дніпро, Львів та Харків. Тобто ми говоримо, що британський штам є по всій країні. Ті карантинні заходи, які ми вводимо, і вводимо їх не з того, що нам так хочеться, так вимагає ситуація. Вони працюють. І на завершення теми ковіду, звісно ж, про вакцинацію. Темпи її поки не вражають, бо не всі довіряють вакцині Covishield. А ось що про неї говорять самі медики. Всі епідемії, пандемії в світі, які були до цього, були побіждені виключно вакцинацією. Риск заболеть ковидом и умереть в 1000 раз больше, чем риск осложнений от вакцинации. В нашей клинике 64 вакцины мы получили, врачи с удовольствием отвакцинировались. У двоих была субфебрильная температура к вечеру. Это вот все осложнения, о которых можно сегодня сказать. Количество осложнений 0,5%, 0,5%, и они выражаются сегодня, вот по подсчетам из тех 100 тысяч, они выражаются только в повышении температуры, как после обычной вакцины. Дві третини нашого ефіру ми приділили темі трансплантації органів в Україні. Чому ми про це говорили? По-перше, моя колега Дар'я Тарасова на тижні отримала можливість екстрено полетіти до Запоріжжя на операцію по трансплантації від посмертного донора. По-друге, з кінця 2019 року в Україні, завдяки змінам у законодавстві, в рази зросла кількість пересадок органів саме від посмертних донорів. І тепер кожен українець, ще за життя, може ухвалити рішення пожертвувати свої органи вже після смерті. Зараз у мене в руках знаходиться згода, яку анкета, яку кожен може заповнити. Я знаю, що недавно у нас Антон Геращенко заповнив її, я заповнила, що ми можемо бути в разі чого, випадку не дуже приємного, ми згоджуємося, погоджуємося на те, що ми можемо бути донорами. Але хочу всіх запевнити, що донорство в країні у нас добровільне. У всьому світі є 38 мільйонів донорів. Але у нас є в країні діти, яким не можуть по всьому світу знайти донорів. І якщо швидше ми наповнимо ці реєстри, то ми допоможемо саме нашим українцям. Свого часу мої батьки змушені були знайти 100 000 євро на те, щоб я жила.
А потім я вже вилікувалась. І в 2016 році я вперше познайомилася з темою органної трансплантації як журналіст. І так вийшло, що протягом півроку померло 7 героїв моїх сюжетів. 7 людей, з якими я спілкувалася, яких можна було врятувати, але в Україні на це можливості не було. Насправді не трансплантації треба боятися, а того, що кожен із нас може опинитися серед тих, хто цього органа потребує. Тому що грип і ускладнення на серце, ангіна – ускладнення на серце, мокрі ноги від дощу – ускладнення на нирки. І треба боятися стати серед тих людей, які потребують органу і не мати можливості його отримати. От зараз, мені здається, ця така можливість є, і нам дуже-дуже треба це підтримувати. Рідко, коли ефір політичного ток-шоу буває настільки чуттєвим. У нас були люди з різними історіями. Майбутній священнослужитель Любомир, який віддав органи своєї мами. І цим врятував життя 4 людей. Я десь зрозумів, що помираючи можна врятувати ще життя. Наші органи тут, на землі, припиняють зі смертю своє функціонування, а на небі, по великому рахунку, вони нам не потрібні. І, в принципі, не потрібні. Але ці органи можуть дати шанс, можуть подарувати життя тим, хто цього так потребує. Я не сумнівався у правильності рішення, але коли я зустрівся з реципієнтами, тими, хто отримали органи своєї матері, то я десь навіть відчув, що частинка найближчої, найріднішої тобі людини продовжує жити. Продовжує жити тут, на землі. Тобто смерть дарує життя. Це емоції. Словами це не передати. Безпосередньо у студії у нас був Сергій, який чекає на пересадку легенів. За програмою лікування за кордоном МОЗ відправили нас в Індію, де проводились трансплантації легень. Але змінили законодавство, якісь обставини, і такі трансплантації зупинились. Нас годували, як кажуть, завтраками після виборів, після локдауну, після сезону дощів. І так. Я 2 роки чекав в Індії на легені, але після того, як змінили законодавство у нас в Україні і були проведені трансплантації у Львові, ми з моїм товаришем, так сказати, по нещастю, який теж чекає трансплантацію легень, ми прийняли рішення повертатись додому, ставати на лист очікування тут, бо тут є шанс дочекатись свого органу. А на включенні була Настя, якій у грудні минулого року пересадили нирку від посмертного донора. Настю ви всі зараз бачите, от вона зі всіма здоровується. Да. А Анна, як Настя зараз чувствує себе? Ну, по-моєму, хорошо. Добрий вечір. Ну, так, як бачите, хорошо. Ребенок улыбається, це саме головне. Ребенок улыбається, от, но я не знаю, ну, ребенок, да. Но у нас в студії хірург. Да, Владислав Закордонец, который эту почку пересаживал, который, в общем-то, эту операцию осуществил, но, Владислав, у вас же непростая история жизни. Вам, к сожалению, за то, что я уже говорю глубокому сожалению, пришлось отсидеть за то, что вы пересадили почку. Да. За то, что помогал людям и был обвинен в незаконных операциях, которые я якобы проводил в Азербайджане. А это было в каком году? Это было в 2009 году, обвинение было в 2010 предъявлено. Да. А как проходил суд вообще, какие были аргументы, что говорил обвинитель? Ну, как у нас, были предъявлены обвинения без каких-либо доказательств, потому что прокуратура Азербайджана говорит, что у них не нарушали закон, когда проводились трансплантации. Законодательство Азербайджана немножко отличается. Там разрешено альтруистическое донорство, неродственное. То бишь сосед, знакомый может пожертвовать свой орган другому, своему знакомому, и это нормально. Если в Украине исключительно это можно делать своему близкому родственникам, согласно закону Украины, то в Азербайджане немножко другая ситуация. Но было предъявлено обвинение, что
нарушал, ну, проводил незаконные трансплантации в Азербайджане. Ну, в итоге все же вас освободили. В итоге, да, освободили, уголовное дело закрывали по срокам давности, ну, Верховный суд потом вернул на новое рассмотрение, и оно уже вот 10-й год до сих пор еще в Оболонском суде рассматривается. До сих пор? Да. Ну, это система. Хорошо, это система. Совершенно реформа верно. Этой да. системы не в этой программе. Взагалі поняття «чорна трансплантологія». Доволі страшне і справді лякає українське суспільство. Про всі міфи щодо пересадки органів і розповіли гості нашого ефіру. У нас кожного року кількість людей, які потребують трансплантації, 5 тисяч людей. 5 тисяч українців, які потребують трансплантації. Законодавство вибудовується таким чином, щоб не було навіть теоретичного натяку на будь-які порушення або кримінал. Натяку, щоб не було. Як можна зробити трансплантацію в якомусь... Ви ж бачили, яка кількість людей задіяна, яке обладнання необхідно. Це просто технічно неможливо, ніяка чорна трансплантологія. Чи можна тримати в таємниці те, що знають 20 людей? А якщо можна, то скільки це можна тримати? І хто буде ризикувати? А якщо хтось захоче дуже багато, як говорять, що у багатія багато грошей, він замовить когось. Ну дивіться, якщо у мене дуже багато грошей, то я поїду в Штати і зроблю трансплантацію там. А якщо у мене, ну, в інакшому випадку в Україні, ну, не можна пересадити щось у підвалі, не можна щось зробити таємно. Для того, щоб система трансплантації органів повноцінно працювала, потрібна аеромедична служба, яка оперативно зможе транспортувати хворих і лікарів. Для цього у Міністерстві внутрішніх справ та Мінохорони здоров'я розпочали пілотний проєкт. Для початку літальна техніка буде базуватися у Львові та Києві. З 1 апреля в так називаємо Львовському регіоні. С 1 мая в Киевском регионе, то есть практически на 2/3 Украины для начала. Затем присоединим Черкасы и затем восток Украины. Это система авиационной безопасности, которая базируется на авиационном флоте и в значительной мере на вертолетах, которые мы сейчас готовим. Вот это базовые точки, которые будут в первую очередь сделаны. Потом мы немножко больше добавим присутствие на востоке Украины, в том числе на тех территориях, где идут военные действия. И там будут дежурить наши воздушные суда, вертолеты, самолеты. И они будут выполнять задачи. Одна из ключевых задач – это задача медицинской помощи. Таким образом, будет дежурить бригада летная во всех этих точках и бригада медиков. Мы это проговорили с Максимом Степановым, с МОЗом. И они будут постоянно в готовности 15-20 минут и вылетели по задаче. Какую задачу им поставят соответствующие дежурные медики в случае экстренных ситуаций, которые будут происходить? Я сейчас вспоминаю истории 20-летней давности, когда нам посчастливилось сделать первую пересадку сердца в Украине. Я вез это сердце на попутной машине ночью, потому что даже не было машины, на которой можно было бы перевезти донорский орган. Сегодня мы обсуждаем, каким вертолетом и как быстрее, и вот как все поменялось. Точно так же меняется общественное мнение. Сегодня все трансплантации, я вам абсолютно авторитетно говорю, все трансплантации в Украине делаются абсолютно бесплатно для пациентов. І повністю компенсуються розходи лікарні. Інколи ми справді можемо допомогти одне одному. І вся редакція нашої програми готова бути посмертними донорами. До зустрічі в нових ефірах.